Вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. Шановні краяни, сьогодні гостем передачі «Знайомі незнайомці» є людина, яку знає і любить кілька поколінь українців. Талановитий співак і музикант, заслужений артист України Віктор Павлік. Пане Вікторе, вітаю вас в черговий раз у нашому місті. І чим пояснюється така ваша увага і любов до калушан і до Калуша? Ви вже впродовж багатьох років тут неодноразово бували. Що вас пов'язує з нашим містом? Насамперед хочу привітатися зі всіма, хто нас зараз дивиться. Шановні калушани та калушанки, так би я сказав. Ну, люблю ваш край, не знаю чого. Ви знаєте, може це через те, що насамперед, коли мені було років десь 12-13, я в той час їздив дуже часто в село, є таке татарів, тоді воно називалося Кремінці, це в сторону, як на Буковель їхати, за Миколичином. Я Ремчим, Миколичин, потім йде татарів. В цьому татарові моя сестра вийшла, була заміж, там жив і живе мій швагро. І от я, коли мені було 12-13 років, завжди їздив туди на літо відпочивати. І в мене там була дівчинка, як то кажуть, перша моя любов, зустрів її там в санаторії десь, яка була з Калуша сама, ось звідки воно все починалося, виясняється. Лена Соболєва, як зараз пам'ятаю, де та дівчинка, де вона є, не знаю. Ну, я так розумію по прізвищу, що вона є росіянка Соболєва. І я так думаю, що пізніше я намагався навести якісь мости, контакти, що вона була з сім'ї воєнних, військових, батько військовий. А тут чи то дідусь, чи то вона до бабусі з дідусем приїжджала, чи що. Ну, але де вона в тій Росії, так я її знайшов. Тому Лена Соболєва, я тебе шукаю вже скільки років, вже більше 30 років. І не можу знайти до сих пір, скільки вже раз приїжджаю в Калуш, а тебе знайти не можу. От. Але підійдемо до самого ближчого, що все, заради чого я сьогодні сюди і приїхав. Насамперед, хотів би, користуючись такою нагодою, привітати всіх з великим святом Різдва Христового. Ну і, звичайно, знову 2012 роком. Побажати всім всього самого-самого найкращого. Творчих злетів, міцного здоров'я і Господнього благословіння. Я приїхав сюди на запрошення дуже хорошого хлопця, сина мого дуже близького друга, який, на жаль, зараз не є з нами, а можливо і на щастя, тому що хто знає, хто щасливіший, він чи ми. Він зараз є по ту сторону світу, і він є на небесах, Господа Бога, і він є зараз в раю. Це Андрій Валага, прекрасний скрипаль, основоположник групи «Брати блюзу». Всі це, напевно, прекрасно пам'ятають, і брати Левицькі, і Андрій Валага. З 93-го року ми зналися з ним добре, і, звичайно, в свій час Андрій Валага запрошував своїх друзів, і тут в Калуші збиралися друзі-музиканти, які виступали, і співали, танцювали разом, веселилися. І це було дуже-дуже цікаво, і це вже було так традиційно. Пізніше, коли Андрія не стало, всю цю справу в руки свої взяли його діти Олеся і Захар Валага. Так. І слава Богу за них. Вони знайшли можливість зробити так, щоб я приїхав сюди в Калуш. І для того, щоб я заспівав людям, поколядував, як це було сьогодні, ми поспівали разом колядки, поспівали відомі і менш відомі пісні. Щось було, можливо, і нове для людей. Поспівали разом два кольори дуже красиво, як ви замітили, зал співав сьогодні напрочуд красиво. Тому, звичайно, мій приїзд – це повага і шана великому музиканту і великій людині, дуже з великої букви, через те, що дійсно людина Божа. Господь його забрав до себе, на небеса, він є в раю, це Андрій Валага. Ну, а слава Господу Богу за всіх людей, які прийшли підтримати ту справу, яку робить і буде робити Захар з Олесею. Це діти Андрія. Прийшли на зустріч з колядкою, прийшли на зустріч з музикантами, з Різдвом, з Богом. Дух Святий сьогодні був дуже присутній, я вам скажу чесно, через те, що мій гітарист Роман перед концертом каже мені: «Віктор, я, каже, не знаю, як я відпрацюю, я не спав двоє суток, дуже-дуже сильно вимучений. І мені так тяжко, я боюсь, що зараз впаду». Я кажу: «Роман, зберися, ти мусиш відпрацювати, ти можеш». Він мені зараз після концерту, знаєте, що сказав? Каже: «Віктор, я би зараз ще два концерти працював». Я настільки відчув позитив, енергетику сильно. Це все було те, що діти Андрія, Олеся і Захар, власне, зробили це свято, зробили цю зустріч з людьми і зробили, власне, то свято, яке так і називається «Різдво у колі друзів». Було справжня присутність Духа Святого на цьому концерті і справжня присутність добра, любові, тепла. Атмосфера була дуже сильна, я позитив цей так само сильно відчував. Застеляйте столи, там все килимами радуйся. Калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бог прийдуть до тебе, три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Син Божий народився. А що другий праздник Святого Василя? Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник Святе Воскресіння? Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Вікторе, ви також тісно співпрацюєте і з студією «6 секунд». Вас багато що пов'язувало з братами Вагілевичами. Один також, на жаль, покійний. Пам'ятаю, ви приїжджали, концерт «Реквієм пам'яті» Володі був Вагілевича. Ви тоді співали чудову таку пісню «Я зварив для вас коливо». Так, ну ви знаєте, цю пісню, це дуже довга історія, я не буду зараз її чіпляти, цю історію, власне, про цю пісню. Але так, коливо – це та страва, яка вариться на поминках і гощається людей на поминках, власне, за ту людину, яка пішла на той світ. Ну, цього разу я не заспівав її через те, що, власне, був концерт не присвячений, власне, там, пам'яті, наприклад, Андрія, через те, що пішло вже немало років. Щодня діти і ми в своїх серцях носимо пам'ять щодо цього великого музиканта. Ціль була колядувати, адже день народження Ісуса Христа. Так, я дійсно пам'ятаю дуже добре той момент, коли я приїжджав вшанувати пам'ять Володі. Василь, його брат, дуже шанує пам'ять свого брата. Обидва Миколаївичі, я їх дуже поважаю, обидвох дуже люблю і дуже добре знаюся з Василем. Я маю ряд, я зараз не буду навіть перечисляти, десь порядка 4-5 альбомів, які я випускав на компанії «6 секунд». От, і сьогодні, я сьогодні на концерті про це казав, і не є таємниця, що, до речі, не знаю, якось думав, що Василь буде на концерті, але я йому не дзвонив, може він про те нічого не знає, але я думаю, що знає, просто мені, напевно, треба було подзвонити йому, що я буду. Ми з ним плануємо випустити новий альбом, в цьому році перший, який буде, він буде випущений, власне, на компанії «6 секунд», це буде «Весілля в Карпатах» або «Коломийки 2», який от-от вже на завершенні, звичайно, з компанією «6 секунд» ми і будемо випускати цей диск. Ой, дівчино, дівчинонько, що з тобою такое? Дівчина як зветься, і до мене гарно сміється. Я її любив би душею, та ще й називав би своєю. Я її любив би душею, та ще й називав би своєю. Що тут за дівчина як ружа, я пішов до неї за мужа. Я би її робити не давав, лиш би для красоньки тримав би. Я би її робити не давав, лиш би для красоньки тримав. Пане Вікторе, уже, напевно, скоро буде 20 років, як Україна дізналася, почула спочатку про Анну Марію. Ви тоді були трошки інші, можливо, вам енергії, і, звичайно, і зараз не бракує, тоді знамениті ваші джинси, чорно-білі. От трошки про той період, потім ви пропали, люди переживали, де подівся Павлік, потім вибухнув Шигідим. Потім у вас навіть і російськомовні речі з'явилися, ваша співпраця з Глезіним, з Трубачом. От з цього всього, що вам найдорожче? Хоча зрозуміло, коли питають автора, що йому найцінніше, він говорить, що важко щось виокремити. То дійсно все мені дуже дороге, все цінне. І все, що ви зараз згадали, для мене це є окрема сторінка і дуже цікава сторінка мого життя. Насамперед хочу сказати, що дійсно так, в 92-му році, от вже в цьому році весною буде 20 років, як була створена група «Анна Марія», Микола Шамлі, Роман Тодорук і, звичайно, безмінний мій дуже близький друг, бас-гітарист і мій художній керівник до сих пір колективу мого, який мені компонує зараз, це є Василь Кулак. От,
Це так, Анна Марія, березень. От буквально виходить, зовсім мало лишилося, щоб відзначити 20-річчя. Це цікава ідея. Ви подали, я зв'яжуся з хлопцями, щось може і придумаємо. Ви знаєте. А, до речі, може той до цієї річниці цікаво. Буквально через кілька днів в Тернополі буде концерт цікавий. Це буде концерт, присвячений ювілею цікавого дуже музиканта, такого відомого музиканта в Тернополі. Він вже багато років творить в Тернополі, як кажуть, чудеса. Баяніст, віртуоз Микола Миколаївич Шамлі. Не знаю, комусь це каже, що ще ні, але я думаю, що музиканти, критики, особливо і старші музиканти, дуже добре знають цю людину. Він дуже багато років і Світяс з нього починався, і так далі, ну, подібне. Зараз от роблять такий творчий вечір, його 70 років йому відзначають. Буквально от за кілька днів, 28 числа. І я теж там буду приймати участь. Василь Іванович Зінкевич буде, і гурт Світяс буде, і Оксана Пекун, і, ну, і хто там з Тернополя вихідці, і Саша Бурміцький, і ще там хтось, і Бучинська вроді Наталка має бути. Ну, всі, хто вихідці з Тернополя, то всі ми вшановуємо честь співати на концерті дня народження Миколи Шамля. І, власне, я знаю таке, чув, що хочуть зібрати Анну Марію. Всю не вийде, бо Роман Тодорук в Америці живе, але Микола Шамлі, барабанщик, Олег Рига, другий гітарист, Василь Кулак, бас-гітарист, і я будемо в Тернополі, можливо, разом і виступимо. І я, до речі, ви мені підказали хорошу дуже ідею. Я це все якось перекручу трошки і скажу, що от 20 років Анні Марії, і не дарма. На все воля Божа, значить так мало статися, все сталося само собою. І так, дійсно, Анна Марія, це був дуже серйозний вибух, і це дуже було приємно, але так доля розпорядилася моїм життям, що я змушений був наприкінці 94-го року, не брешу, вже весною 95-го, бо мав в 94-му їхати, потім в 95-му це перенесли на півроку, я поїхав до Туреччини працювати, рівно на рік. 95-96 рік я працюю в Туреччині, власне, це те, що і вибилось колії, Анна Марія почала затухати, на превеликий жаль. А ми дуже-дуже товаришували, до речі, коли от Анна Марія, 93-й рік, брати блюзу, ми в Донецьку, фестиваль «Червона рута», вони гран-прі, ми лауреати, і ми піднімали тури по Україні. Це було цікаво, ми дуже товаришували, дружили, та й до сих пір так є. Але, звичайно, все воно все менше і менше, все засає цей вогонь. От. Тільки попіл залишиться, але, напевно, що назавжди. От. І, звичайно, моя оця робота в Туреччині вибила мене з колії, що я пропав, як ви кажете, трошки в Україні. Пізніше, повернувшись, я не зміг зібрати назад Анну Марію, і вже було, ну, трошки пізно. Треба було чуть ли не спочатку все починати. Все мінялося, шоу-бізнес дуже помінявся кардинально в Україні і так далі. Я приїхав жити з Тернопільщини, з Старибовлі, звідки сам родом. Приїхав жити до Києва, і так, з початку 97-го року до сих пір я живу вже в Києві. От, старт, дійсно, пісня «Шики дим» і пісня Сергія Лазоні «Обіцянок не пробачить». Але не можна забувати пісню, яка була візитною карткою Анни Марії, і на сьогоднішній день теж є моєю. Це «Ти подобаєшся мені», теж Сергій Лазо. От, до речі, Андрій Валага дуже любив цю пісню. Я пам'ятаю, на фестивалі «Червона рута» в 93-му році пісня «Ти подобаєшся мені» отримала диплом як краща пісня фестивалю. От була відзначена саме власне пісня «Ти подобаєшся мені». Чому я сьогодні так шматочок її заспівав? Вона була не плана, вона не мала бути. Але так, як згадавши про ці часи, Анна Марія заспівав. Далі, повернувшись звідти, знайомство з Олексієм Глизином, потім Микола Трубач. А де ти знайомство? Це нічого в цьому цікавого нема. Це якесь було в приватній чи не з Глизином на дні народженні нашого спільного, як пізніше вже стало, друга в Києві, Валерія Косувалова, там на дні народження в нього був запрошений Олексій Глизін, я, ну, той друг його, і я друг його, і там ми познайомились. Микола Трубач, з Колею ми трошки пізніше, десь через рік чи через два познайомились. В Севастополі ми виступали на концерті, присвяченому Збройним там силам, військово-морському флоту, чи що, щось таке. Це було давно вже, більше вже, як років 12-13, десь приблизно тому назад. От, і так ми з тих пір дуже-дуже близько товаришуємо, дуже тісно. От Олексій, до речі, сьогодні, коли їхав в Калуш, прислав мені смс. «Как ти там без мене живеш?» Я пишу: «Льоша, без тебе плохо, но їду в Калуш, і слава Богу, ми там хороші люди». От, але російськомовний альбом, дійсно, унесений любов'ю, російськомовний альбом був заказаний, ну, спрямований, задуманий і випущений для Росії, для Москви. Але от завдяки пісні «Город зеленого цвіта» Ігоря Балана цей альбом прижився і в нас на Україні, хоча було дуже дикувато і дивно, і до сих пір дуже багато людей не можуть цього сприйняти, що Павлік співає російською мовою. Але скажу вам, я не є сторонник того, що от націоналіст, зацятий українець,
ганьба, як то кажуть, москалі і так далі. Я не є сторонник цього. Я вважаю, що в кожній нації є хороші люди, погані люди, але на все воля Божа, і хай вони всі будуть здорові, щасливі через те, що всі ми створені по подобію Господа. І тому Бог всіх створив, всі ми є створіння Господні. Немає значення, яка мова, абсолютно. Головне, щоб це була людина. Тому люди, які до сих пір цього не розуміють, що дуже далеко не мова головне, а душа, серце і відношення з Богом, відношення з самим собою. І ще два тижні, і запалає пожежа сонця в жовтім клині. Я поля твій кожен день шукаю, твій літній погляд очей зелених. Ні, все сталося. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Вікторе, ви надзвичайно така позитивна людина, у вас така позитивна енергетика віє. Чи ви на щось ображаєтеся? Зокрема, чи ви ображаєтеся на пародії на себе, як великі різниці, чи навпаки це подобається? Боже упаси, я ні на що не ображаюся. Ні, сказати, що подобається, теж ні. Сказати, що ображаюся, ні. Я просто ніяк на це не звертаю уваги, абсолютно. Тобто я знаю, що все, що робиться, це до кращого. І все, що є, на все це є воля Господня, розумієте? І ні на людей не ображаюся, ні на вчинки, ні на що. Навпаки, я стараюся себе приборювати, намагаюся максимально бути. Є дуже важлива риса характеру, яка повинна бути присутня кожній людині. Це, російською мовою це красивіше звучить, смирення. Ну, змирення, напевно, так, українською мовою. Ну, змирення, бачите, яка знака зла. От, власне, смирення, смиренність, так. Це дуже-дуже важлива риса, дуже. От я завжди, коли вітаю людей з чимось, я завжди бажаю там здоров'я, в кінці буду прощатися шептою. Тому люди, будьте смиренні, це дуже-дуже важливо. Тобто треба поступати завжди. Неважливо, чи ти правий, чи ти не правий, ніколи не доказувати, там, я бити себе в груди, я правий, 100% знаю. Господь розсудить. І ніколи ні на кого не ображайтеся, ніколи нікого, звичайно, не проклинайте, не бажайте нікому зла. Робіть так, як би ви хотіли, поступайте так, як би ви хотіли, щоб поступали по відношенню до вас. Любіть ближнього свого, як самого себе. Тінь зими змінила осінь, а мені на мить здалося, що з тобою поруч моя тінь. Вкрила спогади снігами, знову криє поміж нами. На землі панує заметіль, а зима не хоче знати, як кохати і втрачати, і який нестерпний в серці біль. Як я хочу бути з тобою, ти для мене стала живою, так ніхто не зможе кохати, як я. Хочу бути з тобою, втомлена душа самотою, ти моя єдина остання моя. А як ви ставитеся до численних шоу на багатьох українських каналах, ну, таких як X-Factor, ну і «Голос країни», от, зокрема, торік ви приїжджали зі своїм сином Олександром Павліком, він став фіналістом X-Factor, і подальша доля ось цих зірок, чи їм хтось допомагає в майбутньому далі просуватися в шоу-бізнесі, знаходити себе, чи просто засвітилася зірочка, а потім вона залишається непризволяще, зокрема, ваш син Олександр, чим він зараз? Ну, я повторюся знову, на все воля Божа. І, звичайно, якби всі, хто там були фіналісти, ну, там, переміг Олексій Кузнєцов раз, і там друге, третє місце, син мій з Сергієм, були з Семеном, там, були чи п'яті, чи шості, щось таке, п'яті, допустимо.
От, тобто я вважаю, що от п'ятірка, так, а їх же ж було багато, їх на початку було там, ну, я не кажу сам, початку, де тисячі йде туди-сюди. Ну це шоу, реально шоу. Це яке люди, там люди голосують, люди пишуть смс, це все якісь гроші, це все рахується і так далі. От. Канал має з ними якісь підписані контракти. Я все дуже не уникаю, я Сашу на цю тему не розмовляв навіть. Я просто бачу, відчуваю, як є. Вони ще можуть, допомагають, звичайно, їм. Ну, а далі доля в їхніх руках, як вони самі. Знаєте, в мене, по великому, моє життя, все моє життя, творче життя, ось вже 25 років на професійній сцені в цьому році, в мене минулому був концерт в Палаці України, освічений, посвячений 25-річчю. А взагалі, скільки себе пам'ятаю з дитинства, я постійно на сцені, постійно співаю, гітара, тобто це моє. Це те, заради чого Господь мене послав на цю землю, я чітко знаю. І я свято вірю в те, що мій найпотужніший продюсер і найперший, і найсправжніший продюсер – це є Господь Бог Всевишній. Завдяки йому все сталося само собою на цьому світі. Тому, звичайно, так, зараз конкуренція дуже велика, туди-сюди діти ростуть, дихають вже в шию, в потилицю мені, як кажуть. І дійсно, мені вже 46 років, аж не віриться, 47 вже пішов. Роки йдуть, біжуть, але я спокійний, тому що я ходжу під Богом. Я тримаю за руку щодня його, ми з ним постійно. Я і сплю з ним, і живу з ним, харчуюся з ним, співаю з ним, все з Богом. А без Бога важко вперед йти, без Бога шлях нікуди. Без Бога не досягти мети, тільки з Богом потрібно йти. В даному випадку Саша, ну, співає, має якісь запрошення, їздить, знімається, щось робить, так. Але сказати, що в якийсь є такий серйозний прогрес, то ні, тому що, ну, я от недавно, коли задаємо питання, синок, пішов рік, що ти зробив за цей рік? Ні, цей рік по накатаному йшов, набувши популярності в X-Factor'і, здавши там фіналістом, і так далі. Це по накатаному ще воно тримається, ну, рік, два, три, я кажу, сину, якщо нічого не робити, то воно дуже скоро затухне, тому... Ну, а на це потрібні кошти, фінанси, а коштів, фінансів немає. Що стосується мене, то якщо я навіть щось трошки нашкребую, зберу, то мені треба писати нові пісні, мені треба знімати кліпи. Я не продюсую, я не є продюсером. Я не маю можливості продюсувати навіть свого сина, тому що фінансової підтримки я не маю ні звідки. Що мені Господь дасть, що пошле, то я маю для того, щоб творити і далі співати во ім'я Господа для народу, для людей, які мене слухають, які слухають ту пісню. Тому, звичайно, Саша, чи можу, йому допомагаю словом і підтримую, там, часом на концерт беру собою, часом виступаємо, часом запрошують мене на якісь зйомки, я його беру собою і так далі. Але цього мало. Так само і всі решта. Хто за що може заточіпляється, хто за що як, але от вже другий там сезон X-Factor, другий сезон «Голос країни» і так далі. Ну, я не задумуюся, ну, там Олексій Кузнєцов став переможцем X-Factor, отримати суму досить немало грошей. За ці гроші можна було зняти. Я би, наприклад, на його місці, я би, якщо чесно, зняв би зразу добре відео, добрий, хороший відеохліп, купив би хороший шлягер, чи там написав, ну, я сам не пишу, тому я би віддався професіоналам в цьому справі. Тобто я би дав ці гроші, кинув би в себе на далі просування. Він, здається, вчиться у Відні зараз, десь в опері. Я не можу вам сказати, на жаль, я не знаю нічого цього всього. Тобто я і не вдаюся в це, тому що, ну, знаєте, як кажуть, кожен повинен дивитися за собою, а тоді вже майже бачити. На-на-на-на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-на-най.
та Павліки. Пане Вікторе, ми як робили, готували нам Калуському телебаченню міському оголошення, рекламу про цей концерт. Я спочатку подумав, що помилка, заслужений артист України Віктор Павлік. Ви сказали 25 років на сцені. На вашу думку, чому заслужений артист України Віктор Павлік з такою популярністю і тим більше і російськомовні альбоми є? Ну, я знаю, я маю відповідь на це питання. Це Господь мене випробовує. Бо як мені дадуть народного, я дуже сильно зразу розслаблюся. Ну, типу, як має бути. Дав народну, сразу, опа, я народ. Ну, так собі всі думають, наприклад. Звичайно, ні, я дуже спокійно до цього відношуся. Адже є набагато головніше, ніж то, про що ви говорите. Є то звання, яке ніколи не купиш ні за які гроші. То звання народного артиста України, яке в мене є в народі, це набагато важливіше, ніж. Просто у нас є дуже багато в країні народних артистів України, яких, ну, можливо, і ніхто і не знає. І навпаки, є багато самородків, неперевершених людей, які не, ну, люди їх люблять, страшно все, але от якось так. Не знаю, мої документи давно подані, я давно вже мав по ідеї отримати. Одна влада передає ті документи на другу владу каже, робіть по-новому документи, я вже змучився їх робити. Не знаю, на що розраховувати, я про це кажу, я навіть якось не думаю. Я спокійно віддаюся. А, до речі, перепрошую, що прибив вас. Чи були у вас якісь пропозиції з політичних сил від тих чи інших? Розповідайте. Я спокійно відношуся до того звання, до того, щоб отримати звання народного, тому що знаю, що якщо воно має бути, знову ж таки, воля Божа, значить воно буде. І коли воно буде, тоді воно і буде. А це обов'язково станеться. Я знаю, свято в це вірю, що Господь Бог обов'язково зробить так, що це звання я отримую заслужено, через те, що це дійсно заслужено, по великому рахунку так є. Я вважаю, що я немало зробив справи. Але ще раз повторюся, що набагато важливіше звання – це те, що в народі давно мене називають народним, і це для мене набагато важливіше, ніж офіційно просто корочка, як кажуть. Що стосується політичних, я аполітичний повністю, абсолютно. Я абсолютно далекий від, ну, там, знаю прізвище президента, прем'єр-міністра і спікера, більше нікого і не знаю. Знаю ще тих, навколо яких йдуть якісь скандали, там шуміхи, когось там садять, когось не садять. Я в ті ігри не граю. Що стосується запрошення, то це було, є і, напевно, що буде. Коли вибори є, то коли я йду на вибори, я роблю свій вибір від душі, від серця, який я вважаю. Який я хочу, не публічний, так, а це, що люди йдуть голосувати з паспортом і в той мусорник, урна по-російськи, по нашому мусорнику, в той ящик, де ці всі бюлетені кидають. Я ставлю те, що я відчуваю від душі, і те, звичайно, як і роблять всі нормальні українці, особливо моя ненька, моя західна Україна, тому що я звідси родом, і я по-інакшому і не можу думати, і не можу мислити. Тому, звичайно, я зі своїми, я з вами, люди, я з народом, з нашим народом. З нашим українським народом, я так сказав. Але я політичний, хоча це не може зіграти роль, що коли йдуть якісь передвиборні гонки, будемо казати так, чи як воно назвати, не знаю. Ну, правильно, передвиборні гонки, я правильно сказав. То, звичайно, ті чи інші виборні компанії, ті чи інші партії, чи самі виборці, в цьому році, кажуть, мажоритарщики мають бути, це теж радує, через те, що вони теж дають роботу. Адже це моя професія, це моя робота. І коли мені дзвонять і запрошують мене, даючи мені там 10, 20, 30 концертів чи 40, а це моя професія, знову ж повторюся, то мені абсолютно все рівно, хто мене запрошує. Якщо на заводі, заказуючи деталь, так, зварити там якесь кольцо до кольця приварити, чи там колесо накачати, вони ж не питають, а ви за яку партію перепрошую? А, ні, я вам колесо не буду качати, чи я вам не зремонтую, чи не зварю. Це моя професія. І друга справа, що душою і серцем, там, я голосую за Господа Бога. Він єдиний в мене президент. І насамперед, я вважаю, що президент, як і в будь-якій країні, так і в нашій країні, насамперед, повинен бути віруючою людиною. Це саме головне, це саме перше. Про це зараз смішно говорити, це те, що багато людей, я впевнений, з мене просто сміються, багато людей. Багато людей не розуміють, про що я кажу. Але я знаю свято про те, що поки не прийде в нашу країну президент, віруюча людина, до того порядку, як такого, якого ми хочемо самі люди, не буде. Але, по великому рахунку, кожен з нас, кожен українець, насамперед, сам в собі повинен бути правильним, повинен бути, як то кажуть, справитися з собою. І якщо, знаєте, як кажуть, життя – то цепочка, і
а дрібнички в ньому це ці, ну, складові, складові, так? І не можна не придавати значення, тому що десь один розривається, цепочка розривається. Так само і ми всі люди. Президент, президент, партія, партія, неважливо. Партія в нас одна, я кажу. Ми говоримо, Ленін, підрозуміємо партія. І навпаки, жар, звичайно. Партія в нас одна. Християнська, Божа, віра, Бог, є любов. Любіть один одного, і набагато легше жити буде на білому світі. Все, немає значення. І коли ми, люди, самі не перебудуємося, кожна одиниця, скільки нас там мільйонів є, наприклад, розумієте, до тих пір не буде порядку. Тому що, ага, зараз таке, кожен собі думає, ага, я живий, кожен думає за себе, ага, якби то щось заробити, якби щось вкрасти, якби щось це, назбирати собі гроші на що? Куди? В могилу з собою забрати. Вон, прикладів багато, живе людина, має багато грошей. І що через кілька днів я чую, що та людина вже оперують, її вже має рак і так далі, і через півроку ця людина вмирає. І що? І є ті в тої людини мільйони, я знаю, є квартири, є все, все є. Ти не забереш це. Чорнобриці насіяла матку у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на тій чорнобриці погляну, бачу маті стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Рідненька, як на ті, що на бриці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Ви до такого глибокого розуміння віри прийшли нещодавно, був якийсь поштовх ще від самого початку? Ні, власне, що так само всі дуже дивуються через те, що в основному люди приходять до такої глибокої віри, маючи якісь проблеми, ставши там, ну, опустившися нижче землі, будемо казати так, там. Це в основному проституція, наркотики, алкоголізм, це в основному. Чи хвороба, так. Ну, в першу чергу отакі, це вже безвихідне становище. Тобто, Господь спасає всіх. Але так, ви добре кажете, я зараз згадую в церкві, то напевно, що 90% людей, які прийшли до церкви, які мали дуже велику проблему якусь. І це було єдиний вихід, це єдине спасіння. Так воно і є, це єдиний вихід і єдине спасіння. По великому рахунку, віддати своє життя в руки Господа Бога. Ісус колись був розп'ятий на хресті, він за наші всі гріхи вже тоді був розп'ятий і пішов на небеса на третій день, і він із Богом, і він ще прийде нас всіх забирати, своїх овець, будемо казати так, пастор. От, і в даному випадку
Так, і тільки 10%, напевно, що таких. От, слава Богу, я дуже дякую за те, Господу, що я десь в 99-му році про це вперше почув, так, по-справжньому від своїх друзів. Перший, хто мене на це підштовхнув, це музикант такий, великий, його дуже всі знають, заслужений з України, саксофоніст, один з кращих саксофоністів України, Ігор Рудий. Небезвідома людина, його знають всі в музичному колі особливо. Він грав в церкві, грає до сих пір, і він тоді якось так... Просто десь ми з ним зустрілися, ми дуже давно товаришуємо, земляки, він теж з Тернопільщини. Він колись, я грав по весіллях, він мені розказує, а я малим, каже, через забор, через штахета, заглядав через кущі, як ти граєш, які ти акорди береш, коли вчився він від мене. І він, я питаю, а що завтра робиш? Ну, наприклад, там, він каже, іду в церкву грати. Я кажу, як в церкву грати? В церкву я знаю, що як ходять, ну нібито молитися, а не грати. Мені каже, ми славимо Господа, співаємо, прославлення нас йде. Ми музиканти грають, люди співають. Іде прославлення. От так і сьогодні. Я співав сьогодні колядки, коляда, зал співав розумію, це є прославлення. Це і є справжня церква, по великому рахунку. Адже двоє і більше людей, які спілкуються чи співають про Бога, це вже є церква згодом. Ну, це вже трошки інша історія, не хочу на цю тему углублятися, але повторюся ще раз, що все, що ми робимо, люба справа, люба, будь-яка, без Бога вона ніколи не буде зроблена. В даному випадку я щасливий те, що я є з Господом, я щасливий те, що я маю таких друзів, я щасливий, що я сьогодні в Калуші виступив перед людьми. Можливо, багато хто щось зрозумів нове для себе, хто щось відкрив для себе нове, можливо, хтось покаявся після сьогоднішнього дня, хто знає. Дуже сьогодні була відчутна присутність Духа Святого в залі через те, що, як я вже розказав приказ моїм гітаристом, це все не просто так. І слава Богу за цих дітей Божих, за дітей Андрія Волаги, які зробили це свято сьогодні. Тому, знаєте, я багато чую друзів, які кажуть, яка там пробувати додати, він каже, певно, ще не час, я ще прийду, що то ще не час, я ще це почекаю. Хочу звернутися і сказати, що люди, біжіть, поки всім вже пізно, біжіть через те, що без Господа нема нічого. Ми нічого, ми. Пам'ятаєте пісні? Є тільки міг між прошлим і будущим. Іменно он називається життя. По великому рахунку цих 70 чи 80 років, скільки відведено Богом нам жити на цій грішній землі, це нічого по зрівнянню з Всесвітом, по зрівнянню з вічністю, по зрівнянню з тим, що Бог послав на цю землю, ми прийшли з праха, і ми підемо в прах. Бог послав подивитися, що ж ти, сину чи доню, будеш робити на тій річній землі, як ти будеш себе вести. І потім, коли це життя закінчиться, ти перед Богом відчитуєшся за кожне своє слово, за кожну свою дію. І повірте мені, що часом ми там десь там когось жаба давить, що в того там кілька машин, чи кілька там дач, чи ще щось, він багатій, а сам жадний і ще щось поганий, злий, вредний і так далі. О, такий поганий. Ні. Кожен буде відповідати за себе перед Господом Богом, кожен відчитається сам. Тому бажати потрібно всім добра, всім здоров'я. Кожному робіть, а хто вам мішає заробляти великі гроші, мати великі машини, там, наприклад, дачі і так далі. Моліться, Бог вам підкаже, що робити. Повірте мені, це тільки так, але тільки з Богом, через те, що без нього нікуди. Я тобою живу. На небі моє серце.
Користуючись такою нагодою, так, мені дійсно в Калуші дуже класно, дуже комфортно, кайфово, я би навіть сказав. Через те, що хороші дуже люди, всі, і ви, які нас зараз дивитесь, і телебачення, яке нас зараз знімає, і журналісти, і люди, і Василь Вагилевич, і компанія «6 секунд», і діти Андрія Валаги, Захар та Олеся з їхньою командою, зі всіма, і пастора, і проповідники, і люди, віруючі, невіруючі, і взагалі, хто допомагав у створенні цього, цієї сьогоднішньої програми, це все не просто так. Людоньки добрі, з Різдвом Христовим вас ще раз вітаю, з Новим Роком, звичайно. Всім-всім, без виключення, всій землі, всім людям, які живуть на землі. Бажаю насамперед того безцінного, чого не можна купити ні за які гроші, повірте мені, те, що нам дав Бог, здоров'я. Міцного вам здоров'я, це найдорожчий скарб. Добра, щастя і Господнього благословення. Хай віра, надія та любов завжди будуть поруч з вами. Не забувайте про те, що Бог є любов. І якщо любиш по-справжньому, то набагато легше жити на білому світі. Я люблю вас. Вікторе, щиро вам дякую за такі добрі слова, щирі, і також за цікаву розмову. Ще раз, неодноразово будемо раді бачити вас в Калуші. А вам, шановні краяни, нагадаю, що сьогодні гостем передачі «Знайомі незнайомці» був народний для багатьох, для більшості з нас, напевно, артист України Віктор Павлюк.